Ужгороді відбулося нагородження номінантів у премії для волонтерів «Золоте серце України». Ви завжди всюди перші. Ви перші кормили їжею на прикордонних переходних пунктах. Перші дні війни, коли туди приїхало багато кількість наших українських співгромадян, тікаючи від війни, від обстрілів. Ви перші, хто допомагає військовим, ви перші, хто збираєте на дрони, ви перші, хто відкриваєте своє велике серце людям. І насправді це висока громадська відповідальність. І це люди з великої букви, які свій час покладають в сторону, а роблять все для інших, допомагаючи іншим, тим, хто найбільше потребує цієї допомоги. Як казав Ігор, що самі критичні моменти нашого життя, коли влада ще не готова, якісь закони не прийняті, і це самоврядування не розуміє, яким шляхом їм рухатися, з'являються в суспільстві люди, які беруть просто на себе відповідальність. Волонтерський рух в Україні дуже активний. Для того, щоб показати важливість волонтерської діяльності і подякувати тим, хто працює у тилу, започаткували премію «Золоте серце України». У нас виникла така ідея започаткувати саме цю нагороду в зв'язку із тим, що і в нас в Закарпатті цвітуть сакури. А волонтерам потрібно трошки таку емоційну розрядку, тому що навіть бійці йдуть з фронту на відпочинок. А волонтери постійно щодня працюють і працюють, не покладаючи своїх рук. І тому у нас виникла ідея, щоб наші волонтери, які є з інших місць, приїхали в Закарпаття подивитися на таку красу, як сакури, і також відпочити в нас як душею, так і отримати подяку за їхню роботу, яку вони роблять. Одним з головних завдань премії було відновлення ресурсу волонтерів, аби далі працювати спільно на перемогу. Ви просто неймовірні люди. Дякуємо вам за кожен прожитий день, що ви допомагаєте нашим захисникам. Ви своїми діями робите надзвичайний вклад в наше майбутнє, в майбутнє своїх дітей, онуків і всієї України. Дякуємо. На номінацію «Золоте серце України» було зареєстровано 196 учасників з усієї країни. Усі учасники конкурсу продемонстрували вражаючу волонтерську роботу та вчинки, що були показані в соцмережах. Сьогодні в нас такий спалах душі, гордість за Україну, за нас, за наших українців, за нашу команду, за волонтерів Закарпаття. Тому що такі дні потрібні для волонтерів. Ми проходимо легку стежку, стежку війни. І оце таке нагорода така, оця, от, що ми це серце, золоте серце України, це нам, як наша душа зараз, ну, піднесена. Усі переможці отримали заслужене визнання та подяку від обласної влади. Але головне, що ця номінація нагадала людям, що в кожному куточку нашої держави є справжні герої, які прагнуть зробити світ кращим і змінити життя кожного.